Вітаю, мене звати Марія Очеретяна, і це 66-й епізод подкасту Окішо від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми говоримо про важливі ініціативи влади, які впливають на баланс гілок цієї самої влади та на наше з вами життя. І сьогодні перед зі мною мій колега Назар Заболотний. Привіт! Він буде розповідати про те, в чому дуже добре розбирається. а Я розбираю значно менше і буду ставити йому багато запитань. І сьогодні ми говоримо про те, як Володимир Зеленський хоче дозволити українцям мати декілька громадянств. Як народні обранці пропонують дозволити неповнолітнім ставати головами громад або місцевими депутатами, а також про те, як президент хоче сприяти морським науковим дослідженням і чому йому краще цього не робити. Отже, поїхали. І спершу ми говоримо про нову редакцію закону про громадянство, яку презентував нам Володимир Зеленський у в зверненні до народних депутатів. І я пропоную послухати його іншу цитату, яку він говорив. Що давним-давно він вже піднімав цю тему. І сьогодні я звертаюсь до всіх українців у світі. Нас 65 мільйонів. Так, не дивуйтесь, нас 65 мільйонів. Тих, кого народила українська земля. Українці в Європі і Азії, в Північній та в Південній Америці, в Австралії і в Африці. Я звертаюсь до всіх українців на планеті. Ви нам дуже потрібні. Усім, хто готовий будувати нову, сильну і успішну Україну, я з радістю надам українське громадянство. Ви повинні їхати в Україну не в гості, а додому. Ми чекаємо на вас. Сувенірів за кордону не потрібно. Привезіть, будь ласка, нам свої знання, свій досвід і ментальні цінності. Назара, як ти прокоментуєш зі свого аналітичного боку? Це все питання повернення українців більше залежить від багатьох економічних, соціальних, побутових, тепер ще й екологічних чинників, а не від того, чи є, чи немає громадянство України. В багатьох українців немає громадянства Італії, Німеччини, Франції чи Канади, але вони залюбки навіть на нелегальному становищі виїжджають в ті країни. Тому питання громадянства не дуже пов'язане е, з тим, де людина проживає в сучасному світі. Це набагато складніше питання ніж здається нашому президенту. Давай тоді прийдемося по тому, що саме пропонує зробити Зеленський. Він пропонує зробити так, щоб українці могли мати інше громадянство і при тому не відмовлятися від свого. Як саме він хоче цього досягти? Станом на зараз в законі є перелік підстав, коли особа втрачає громадянство України. Серед них набуття громадянства іншої держави. Також є вимога при набутті громадянства України відмовитись від іноземного громадянства. Президент пропонує, щоб ті особи, які мають книжечку з тризубом або її хочуть, могли не відмовлятись від іншого громадянства. Тому це не прямий дозвіл на подвійне громадянство, а такий оптичний, коли забираються негативні наслідки від того, що ти маєш там ще. Якісь американські, італійські чи будь-яке інше громадянство, і тут з'являється Коломойський, який нещодавно ну як нещодавно, якийсь час тому розказував, що він має кілька громадянств і тепер він зможе легально їх мати. Так і не тільки він, але будуть і певні обмеження, ну, Звичайно ж намагаємось захиститися від негативного впливу Росії на нашу державу і на політику, тому в законі передбачений механізм, що ті держави, які включені до списку держав міграційного ризику, на них і на їхніх громадян не буде поширюватися можливість збереження другого паспорту. Ну, наприклад, якщо громадянин Росії хоче отримати громадянство України, то йому все ж таки доведеться відмовитись від свого російського паспорта. Натомість, якщо громадянин Німеччини буде отримувати українське громадянство, то він зможе зберегти свій німецький паспорт. А саме про Росію йдеться в цьому законопроєкті, Чи просто Кабмін на свій розсуд буде вибирати ці країни? Кабмін зараз визначає на свій розсуд, і також часом він зможе простим рішенням змінити список тих країн. Грубо кажучи, якщо викинути Росію з цього переліку, то її громадяни зможуть так само зберігати російське громадянство і отримувати українське. Що дещо? Небезпечно в нашій ситуації уряди в нас міняються часто. Їхня політика і підходи до того, що робити з країною, міняються ще частіше. Тому, на мій погляд, варто було б записувати запобіжників і того, щоб громадяни Росії зберігали громадянство своє і набували українського прямо в законі. Мені здається, що це не може навіть не прямо про Росію, може бути формулювання, але про країни, з якими в нас війна, наприклад. Ну так, як мінімум, ті країни, які створюють відчутні загрози нашій національній безпеці, зараз до Росії додалась ще Білорусь, не знати скільки таких країн буде далі, бо світ не стає спокійнішим, а навпаки. Тому треба передбачити якісь такі механізми, які би одночасно забезпечували. Захист від ворожого впливу з іншого боку, щоб ці механізми не можна було просто переглянути за кілька секунд чи хвилин на засіданні уряду. І тепер наше улюблене, чи відповідає Конституції цей законопроєкт? А це найцікавіше про це б мав подумати президент, ініціюючи цей закон. Зараз Конституція каже, що в Україні діє єдине громадянство. Теперішній закон трактує цю норму так, що. А громадяни України е, у відносинах з Україною завжди розглядаються саме як Українці, незалежно від того, скільки в них паспортів, і Б. що в Україні не може існувати окремих громадянств адміністративно-територіальних одиниць. Тобто ніяких громадянств Жмеренки чи Вінниці не може бути. От, Але Точного трактування, що ця норма означає, Конституційний суд не давав, тому існує величезний ризик, що КСУ скаже М -м -м -м, а так робити не можна, бо це суперечить принципу єдиного громадянства, і держава не має сприяти ситуаціям, коли величезна маса її мешканців чи осіб за межами території України мають два чи більше паспортів. Тому по-нормальному потрібно було спочатку звернутися до КСУ за офіційним тлумаченням цієї норми конституції, а потім за його результатами приймати рішення, який саме законопроект писати чи не писати його взагалі. Бо як завжди, у нас буде, що КСУ не визнає конституційним цей законопроєкт. А Зеленський скаже, що це не в проєкті. Проблема, а в КСУ. Ну в нас люблять так вирішувати проблему: що якщо щось сталося, то треба знайти винуватця а не... Думати, як її вирішити по суті. Ну і друге, це в нас, вирі... в нас проблеми вирішуються постфактум, а не унеможливлюється їхнє виникнення. Тому я би йшов саме через тлумачення, через КСУ, а потім внесення змін до закону або їхнє не внесення. А що по грошах? Це ж, напевно, додаткові витрати до нас будуть? Додаткові громадяни це завжди додаткові видатки. Наша конституція гарантує, що кожен володілець жовтого паспорта має право на пенсію, купу соціальних виплат, допомог, пільг і так далі. Тому людина, яка навіть ніколи не була на території України, допустимо, це якийсь мешканець Канади українського походження. Вона буде мати право на пенсію, вона її буде отримувати. Але натомість Україна від таких людей дуже не обов'язково буде отримувати якісь надходження до державного бюджету. Адже податки, як правило, сплачуються в тій країні, в якій ти є резидентом, тобто, де ти проживаєш більшість часу протягом календарного року. Ну, очевидно, що для багатьох людей, які зараз там мають громадянство Італії, Іспанії, там живуть, вони не будуть резидентами України, вони не будуть платити українських податків, але пенсію будуть мати. До речі, коли ми цей законопроєкт запостили в нас на соцмережі, то доволі жваве обговорення почалося. Нашими підписниками, і зокрема лунала така думка нерідко, що таке може бути вигідно лише олігархам, типу Коломойського. чи це правда, чи це комусь взагалі може бути вигідно Ну, По перше, насправді, питання подвійного громадянства піднімається українськими високопосадовцями кожного разу, коли вони відвідують США чи Канаду і спілкуються з місцевою українською діаспорою, які з 91-го року всі обіцяють дати українське громадянство. Як на мене, це питання зачіпає максимум 5-10 тисяч людей, тих, які там живуть, простіше б було просто по якійсь спецпроцедурі їм те громадянство надати і відчепитись від закону, не встановлювати загальне правило про подвійне а громадянство. А Не шо воно їм просто для якогось такого зв'язку, для морального задоволення. Ну, знаєш, це дуже в багатьох випадках діти чи внуки людей, які в першій половині минулого століття боролись за вільну Україну. Це діти вояків армії УНР, Української Галицької армії, бійці бійців УПА. Тому для них важливий цей ментальний і формальний зв'язок з Україною, тим більше вона вже 30 років незалежна. Тому для них це питання десь в пріоритеті, а кожна влада намагається підобритись до діаспори. Бо розглядає її як потенційне джерело легких грошей, тому й обіцяє ці паспорти. Але загалом для країни це не є так добре. Кожна держава так чи інакше намагається контролювати, де є її люди, хто є її людьми, щоб вони зберігали якийсь зв'язок не тільки формальний з державою, а й фактичний. Ну, перш за все, щоб платили податки. А в наших сусідів це як працює? Не знаєш, там, умовно, Польща, Словаччина? Чи є в них такі якісь приколи? В багатьох в більшості західних країн немає жорстких обмежень щодо громадянства. В тій же Італії, наприклад, для нас, мабуть, це могло би бути цікаво. Є така система. Що існують договори двосторонні з іншими державами, наприклад, з Аргентиною, з Бразилією, де величезні італійські діаспори, і там спрощена процедура набуття італійського громадянства. Ну але треба враховувати, що в жодної іншої країни західних наших сусідів і друзів немає російського вторгнення і перманентної російської агресії, тому. При плануванні наших законів і тих рішень, які приймаються владою, завжди треба рахувати з безпековим фактором, і в догонку до цього законопроєкту, Зеленська нам пропонує ще один про запровадження, обов'язку декларувати множине громадянство. Якщо ви, наприклад, хочете обіймати посаду в органах державної влади, місцевого самоврядування, вступати у політичну партію і, от, займатися подібними речами. це окей. Це ідея протилежна до того, що є в першому законопроєкті, і разом вони є взаємовиключними. Як завжди в нас. Звичайно. громадянство, просто кажучи, є перепусткою в політичне життя країни. Якщо вже людина має громадянство, значить вона має мати за винятком дуже рідкісних випадків, наприклад, там перебування в тюрмі. Чи визнання особи недієздатною доступ до всіх громадянських прав, вони починаються від права голосу, закінчуючи правом бути обраним на виборні посади, займати посади державної служби, в певних випадках отримувати доступ до державної таємниці. Тут же пропонують, що ті люди, які мають подвійне громадянство, Громадянами України є, але політичних прав майже не мають. Це нонсенс. Тобто суто для якогось морального задоволення, от до собі маєте той паспорт з одного боку, це так. Це для морального задоволення діаспорян. З іншого боку, в законі є непогані можливості для зловживання владою тим більше що в Україні вже були сумні політичні ігри з громадянством того ж Міхаєла Саакашвілі, тут варто згадати. Тут теж відкриваються механізми для того, що в одних людей ми не будемо помічати подвійного громадянства, а в інших, які владі не подобаються, ми їх будемо виявляти, карати, позбавляти політичних прав. І робити це буде зокрема Державна міграційна служба, яка перевірятиме дані декларації. А СБУ буде виявляти осіб, які не повідомили про наявність інших громадянств. Ну це нормальний такий кусок роботи, їм зверху падає. Ну, якщо взяти всі ті категорії, на яких буде поширюватися обов'язок декларування, це державні службовці під 200 тисяч службовці в органах місцевого самоврядування, це ще більше. Особи, які займають виборні посади, керівництво державних підприємств стратегічних. І зараз буде найбільша категорія: кандидати, всеможливі можливі депутати, від місцевих до депутатів Верховної Ради, члени виборчих комісій, від дільничних до центральної виборчої комісії. Особи, які хочуть бути офіційними спостерігачами на виборах, ну і навіть ті, які намагаються отримати доступ до державної таємниці, це на око це мільйони три-чотири людей. На секундочку, в службі безпеки зараз гранична чисельність персоналу 31 тисяча людей. І ми збираємося її суттєво скорочувати, хоча б вдвічі, внаслідок майбутньої реформи СБУ. Хто це має робити? Як це має робити? Угу. Законодавець не думав. Тобто, всі оці люди, які хочуть бути там кандидатами, в на всі. Посади, які ми перерахували, вони мають подати декларацію, і написати в більшості випадків. Це мабуть буде я не маю ну, звичайно, такого до громадянства, і і кожного з них мають перевірити, просто от, щоб слухачі усвідомили, як це все глобально має відбуватися. Ну і тут треба розуміти, що жодна інша держава не погодиться надавати таку інформацію на наш запит. Бо якщо особа має подвійне громадянство, ну це громадянин іншої країни, вона його буде захищати всіма доступними засобами. Тому це треба через якусь агентурну, негласні заходи здобувати таку інформацію, що в кожному випадку така непогана і ціла спецоперація для Служби безпеки. Чи варто її займати такими дрібницями, маючи під боком Росію? Ну, для мене дуже сумнівно. Ну, виглядає так, що ми собі хочемо створити додаткову купу роботи просто. Швидше за все, воно буде працювати таким чином, що декларації подають всі, а перевіряють тільки від тих, хто десь там перейшов дорогу владі. І далі ми переходимо до ще одного законопроєкту, який також стосується кандидатів на вибори, правда, тільки місцеві. Депутати хочуть дозволити громадянам віком від 16 до 18 років вступати в політичні партії, бути засновниками та членами громадських об'єднань і бути обраними на посади голови громади чи депутата місцевої ради. Тобто, тобі 16 років ти не можеш голосувати на виборах, але ти можеш стати головою громади дуже солідно. Сам за себе не проголосувавши, ти ще не маєш на це права. Ага, дуже дивно виглядає. Поясни, будь ласка, оці з свого боку. Як ну, це все. знаєш, тут така ж логіка, як спочатку дозволяти пити горілку, а потім пиво. Звичайно, що відповідальність, моральна, політична кожного з нас за наше голосування на виборах вона велика. Ми це потім 5 чи 4 роки відчуваємо, кожен на своїй шкірі, але. Вона не така велика, як коли ти йдеш на якусь посаду і отримуєш за допомогою виборів і потім починаєш чудити. Тому Конституція встановлює певні вимоги до того, хто може здійснювати виборче право. Вона каже, що голосувати на виборах і референдумах, голосувати на виборах і референдумах можуть тільки ті особи, які досягли 18-річного віку. Решта виборчих прав є похідними від права голосу. Тобто е, мінімальний вік для голосу, е, тобто мінімальний вік для того, щоб бути обраним, не може бути нижчим від мінімального віку для голосування. І Тут нам хочуть запропонувати абсолютно протилежну логіку. Так, перше, що робить законопроект, він дозволяє особам від 18 до 16 років вступати в політичні партії. Хоча політична партія це є засіб для того, щоб потрапити на виборні посади, щоб впливати на прийняття рішень в державі. Друге, мати можливість обиратися депутатами місцевих рад і головами місцевих громад. Третє бути членами і засновниками дорослих громадських організацій, хоча в законі для неповнолітніх існує можливість створювати і брати участь в молодіжних і дитячих громадських організаціях. Мені сказав, взагалі чому в когось виникла така ідея, ну знаєш, що відбувається в головах законодавців, дуже часто тяжко сказати. Мені, як людині, яка на щоденній основі протягом вже майже десятиліття читає проекти рішень нашої держави і ті речі, які. Стають врешті законами, постановами кабміну. Дуже-дуже тяжко простежити якусь таку, знаєте, звичайну хлопську логіку, а навіщо це все? <с evaluation> це один з тих законопроєктів, в якому я не знаходжу собі пояснення, навіщо. <с> um> До речі, хто підписаний на наші соціальні мережі, може зайти на наш Телеграм або Фейсбук. І у нас там є дуже класний мемчик про це. Він дуже смішний. Принаймні, нашій команді він сподобався. А Якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь, будь ласка, там дуже багато цікавого. Ми публікуємо там постійно якусь аналітику, а також лінки на наші подкасти, відоси і дуже багато цікавого. А зараз ми переходимо до іншого рішення президента, не менш прекрасного і геніального. Він хоче сприяти морським науковим дослідженням, і для цього він. Робить свою улюблену річ, він нарізає задачі тим, кому немає права нарізати задачі, тобто уряду України, Назар, розкажи детальніше, що хоче зробити президент. Так, Володимир Олександрович чомусь стурбувався питанням морських наукових досліджень, мабуть, під впливом того, що Бельгія подарувала нещодавно Україні дослідницьке судно спеціально для таких цілей, або, мабуть, друга причина того: недавно біля нашої арктичної антарктичної станції народ. Дились пінгвінята, Може, це так сколихнуло його фантазію. Ну, може бути. От. Але президент взяв конституцію, відсунув десь в бік, бо вона такого не дозволяє, і наказав Кабміну там, розвивати інфраструктуру для досліджень, будувати на українських суднобудівних підприємствах кораблі для потреб наукових. Вивчити досвід попередніх досліджень, актуалізувати діяльність, ці всі складні формулювання, від яких проста звичайнісінька людина просто закриває цей документ, коли бачить. Mm -hmm. Ну мені от якось це все виглядає в сторону створення національного авіаперевізника, про який ми вже якось говорили в одному з епізодів. Це та ж рубрика Національний авіаперевізник, мільярд дерев і ще купа інших указів Володимира Олександровича, які дуже далекі від української конституції. Та, це якось і не схоже на зовнішні відносини, і не і схоже на, на, оборону, на оборонку. У нас зараз все підписують під безпеку. Можна сказати, що, там, наприклад, морська гідрологія, дані про структуру морського дна є питанням безпеки. Ну, але за такою логікою можна абсолютно будь-що підвести під питання безпеки, хоча нею воно не є. Такими питаннями мав би в частині займатися Кабінет міністрів, в частині Міністерства освіти і науки, в іншій частині Національна академія наук, але точно не Володимир Олександрович Зеленський, який перебуває на пості президента України. Давай, от ще так, по порядку для людей, які не читають кожного дня законопроєкти і Конституцію теж. Чому закон? Чому Зеленський не повинен нарізати задачі Кабміну, і особливо в такій сфері? Перша причина в тому, що Конституція обмежує повноваження президента виключно тим, що прямо в ній написано. Жодних повноважень керувати науковими дослідженнями наш президент, слава Богу, не має. Я думаю, кожен український вчений за це вдячний, бо я себе уявляю, щоби на керував Янукович в дослідженнях. Друга причина в тому, що президент в нас не є головою виконавчої влади, він не може віддавати жодних розпоряджень Кабінету міністрів. Кабінет міністрів сам формує державну політику в усіх сферах, які входять в його компетенції. Президент тільки ініціює призначення звільнення двох міністрів оборони закордонних справ і здійснює загальне керівництво в цих сферах. Всіх інших сферах уряд має бути самостійний. Верховна Рада має його контролювати як роботодавець, як роботодавець найманого виконавця, а президент має займатися своїми справами. Тобто це історія про баланс влади, і якщо цей баланс порушиться, то ми можемо отримати якісь не дуже приємні наслідки. Абсолютно, перша проблема буде з гідністю державної політики. Вона може бути трошки погана, але вона має бути єдина і виконуватись. Коли є постійний протилежний центр прийняття рішень, то десь там на низу маленький чиновник не розуміє кого слухати: прем'єра, президента чи взагалі нікого. В такій ситуації, той, хто на державній службі вже довго, розуміє, що краще нічого не робити за це, покарають менше, ніж послухаєш одного, а не іншого. Тому це блокує ці всі гвинтики державного механізму. Друге, парламент не може контролювати, що там придумав президент, бо, на відміну від уряду, президент не є йому підконтрольний. Ну і це насправді забирає кусок влади в нас, бо парламенти історично виникли не для прийняття законів, а саме для контролю глав держави, монархів на той момент, за тим, як вони використовують гроші зібрані через податки, і друге, як вони застосовують Збройну силу. Ну в нас вже ж наукові дослідження вони не безкоштовні, тобто мова в нас про гроші. Тут президент роздає доручення, відповідно, забирає можливість парламенту запитати в профільного міністра, що ти робиш так, а не так. І це біда. Виходить, що в нас президент взагалі ніким не контролюється фактично. Ні, ти його вибираєш, раз на 5 років, далі він робить, що хоче. Mm -hmm. Перед закінченням терміну обіцяє, що більше так робити не буде. Але ти вибираєш іншого, бо цьому вже не віриш, але інше точно буде робить Точно так само. так. До речі, хто слухав наш попередній епізод, пам'ятає, що в нас там була рубрика про міжнародний досвід. Ми говорили про те, як баланс влади зламався в Білорусі, в наших сусідів, і до чого це призвело. Хто ще не слухав, то послухайте це дуже-дуже цікаво. А це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна і Назар Заболотний. І я дякую за підготовку матеріалів редактору Олексію Півтораку, а також звукорежисеру Андрію Іздерку, який це змонтував, щоб ви могли послухати приємному для вуха форматі. А також ми дякуємо Олександру Кохану, завдяки якому відеоверсію нашої розмови можна переглянути на Ютубі. Зараз нас можна слухати також на Українській Правді подкаст ТНВ та в ефірі Громадського радіо на частоті 99,4 FM у Києві на додачу до вже відомих платформ Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. І в коментарях залишайте свої відгуки, пишіть, що вам подобається або не подобається, щоб ми могли покращувати наш подкаст. Дякую, що слухаєте нас і почуємося за тиждень.